У малій поліцейській академії останнє контрольне заняття. Хлопці та дівчата показують своїм наставникам, чого саме вони досягли за 2 місяці навчання. 24 вихованці школи-інтернату імені Тараса Шевченка оволоділи прийомами самооборони та пройшли теоретичний курс справознавства. Ініціатором проєкту виступили Херсонське обласне відділення Всеукраїнської громадської організації «Центр розвитку демократії». Заняття проводили інспектори патрульної поліції. Наші заняття були щовівторка, починали ми з 10 квітня і по сьогоднішній день. Заняття були різноманітні і поділялись на дві частини. Перша частина – це теорія, теоретичні знання права, правознавства та з практики, курси самооборони для підлітків. Під час навчання в малій поліцейській академії хлопці та дівчата вивчали основні положення Конституції України, знайомилися з роботою патрульних, одягали бронежилети, користувалися рацією. А деякі учні навіть визначилися з майбутньою професією завдяки цим заняттям. Я хочу, дійсно хочу стати воєнним, служити в армії і достичь звання хоча б лейтенанта, підполковника, полковника. А випускниці Дарині сподобався саме теоретичний курс малої поліцейської академії. Дівчина зізнається, що хоч і не збирається пов'язувати своє життя зі службою в поліції, так і зацікавилася правознавством. Теоретичні заняття дають дуже великий об'єм інформації. Ти узнаєш о своїх правах, також і обов'язаностях. Ти знаєш, що тобі можна, що тобі не можна і що за собою влечет яку відповідальність. Все, що я такі знання отримала в цій малій поліцейській академії, обов'язково мені пригодяться в будущем. Мала поліцейська академія здобула неабияку популярність серед вихованців школи-інтернату. Тому було вирішено ввести цей курс до навчальної програми закладу на наступний рік, щоб якомога більше дітей змогли отримати корисні знання та навички. У нас діти, виходячи у суспільство, вони не завжди розуміють, як насправді воно є в реальності. Тому була така мрія створити для дітей курс навчальний, для того, щоб вони могли, виходячи в життя, соціалізуватися правильно і бути більш впевненими в собі і в своєму життєвому шляху. На першому занятті інспектори поліції роздали дітям паперові шеврони, на яких ті повинні були написати, чого вони хочуть досягти завдяки цим заняттям. І, вочевидь, мрії багатьох дітей таки здійснилися. Я Інна, мені 13 років. Я сподіваюся, що цей проєкт навчить мене певних рухів самооборони. Також під час останнього випускного заняття учнів привітав начальник головного управління патрульної поліції в Херсонській області Костянтин Дронгаль. Треба знати, розуміти свої права. І от це також являється результатом нашої праці з дітьми. Вони вже на ранніх етапах свого формування дізнаються про свої права, свої можливості, а також не забуваємо наголошувати їм на їхніх обов'язках. І тому в комплексі це, звичайно, дає позитивний результат. Плюс до цього це робиться в такій ігровій формі більше, яка дітям сприймається. Наприкінці останнього заняття всі діти отримали сертифікати на згадку про навчання у малій поліцейській академії. А також всі присутні мали змогу подивитися виступ юних інспекторів. Учні 6-ї гімназії для вихованців школи-інтернату у розважальній формі розповіли про правила дорожнього руху. Ось автомобіль, обмежена швидкість. Данилевська, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.